Пристрасті на воді. У басейні спорткомплексу «Метеору» ці дні по-справжньому гаряче. Там тривають все українські змагання із плавання серед молоді. За три дні турніру плавці визначать переможців у 30 видах плавальної програми. В епіцентрі спортивних баталій побував наш В'ячеслав Куліш. Чоловіча дистанція 400 метрів комплексним плаванням. Кожні 100 метрів спортсменам необхідно проплисти різними стилями – батерфляєм, на спині, брасом і кролем. У півфінальному запливі все вдалося Олексію Грабарову із Одеси. Юнак каже, і виконав завдання, і зберіг сили для фіналу. Задача була просто попасти в фінал, не в повну силу було виложити. Головне – це зберігати дихання і зберігати сили на більш важливі дисципліни по типу браса на спині, і щоб потім фінішувати кролем. Наступний вид плавальної програми – комбінована естафета. У кожній команді по двоє чоловіків і жінок. Кожен зі спортсменів долає свої 100 метрів дистанції одним стилем плавання. Перша на фініші попереднього запливу – 14-річна Анна Копильців із Івано-Франківської області. Дівчина розповідає, останній етап кролем – особлива відповідальність. Це фініш. Я постаралася, не знаю, чи добре, чи погано, але я старалася. Потрібно було зробити фальстарт, це саме головне. Ну і постаратися не підвести команду. На чемпіонаті України у Дніпрі відбирають спортсменів до юнацької і юніорської національних збірних. А талановитих плавців Україні вистачає, переконаний головний суддя змагань Валерій Лашко. На цьому турнірі самая главная задача – это показать свои лучшие результаты и попасть в сборную команду Украины. Талантливые пловцы есть, только надо им соревнования и виступати і показувати хороші результати. Змагання у Дніпрі триватимуть ще два дні. Юні спортсмени розіграють понад 20 комплектів нагород. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».